17 на годиннику в ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Акцію «Обирати тобі» провели сьогодні в Хмельницькому патрульні поліцейські разом з громадською організацією «Халк». Захід відбувся у рамках Тижня безпеки дорожнього руху та мав на меті пояснити перехожим наслідки кермування в нетверезому стані. Наші кореспонденти працювали на місці події, наразі сюжет готується до ефіру. Більше дивіться вже о 19 та о 20.30. Судове засідання у справі блогера з Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана АТО, перенесли на 3 грудня. Причина – відсутність потерпілого та його представників. На засіданні були присутні активісти та представники громадської організації «Фенікс» та Національного корпусу. Подробиці далі у сюжеті. Перед початком судового засідання у справі блогера Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана АТО, невідомий активіст облив його чорнилом. Керівник громадської організації «Фенікс» Віктор Бурлик каже, вони втретє присутні на судовому засіданні у цій справі. Він свій образ будує на такому, як сказати, воровському такому якомусь образі. Є таке поняття «аує», тобто «ауєшник» такий він. І типу чорнилом їх хотіли пояснити, що він чорт. Просто чорт хотіли пояснити. Так. Але хто це облила достойна людина. Судове засідання перенесли на 3 грудня 16-ту годину. Причина – відсутність потерпілого та його представників. Підозрюваний у справі Артур Сороченко від коментарів відмовився. Після завершення судового засідання правоохоронці супроводжували колоною до автомобіля Артура Сороченка та тих, хто прийшов його підтримати. Слідували за ними й активісти, серед яких були представники Національного корпусу Хмельницької області та громадської організації «Фенікс». Невідомі кинули у натовп димову шашку та вибуховий пакет. На вулиці сталася сутичка між представниками Національного корпусу та поліцейськими. Одного з активістів Нацкорпусу затримали правоохоронці. За словами Віктора Бурлика, він та представники громадської організації «Фенікс» стежитимуть за розвитком судового слухання щодо побиття атовця. Ми такі акції завжди будемо відвідувати, оскільки ми вважаємо, це діло кожного подивитися ці мерзоті в очі, щоб він розумів, що це не просто він побив, він за цей вчинок повинен відповідати. Не так, як за факт того, що він побив іншого громадянина, а за те, який в нього умисел був. Він побив його не через те, що той там неправильно на нього подивився, а через те, що той воював на сході проти Росії. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, у соціальних мережах було викладено відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном АТО Володимиром Баулою на рахунок російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня цього року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту до 1 жовтня з можливістю внести заставу у розмірі 40 тисяч 140 гривень. Артур Сороченко ніс заставу. Хода пам'яті відбудеться завтра в Хмельницькому. Наталія Дзекар, координаторка Центру допомоги учасникам АТО в області, запрошує хмельничан приєднатися до ходи та разом помолитися за загиблих на сході України бійців. Хода рушить в 11-й годині від меморіальної дошки пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників АТО на Майдан Незалежності та пройде вулицями Соборна, Прибузька, Степана Бандери до Костелу Христа Короля Всесвіту на проспекті Миру. В храмі священики відслужать літургію. Зі слів Наталії Дзекар, для родичів загиблих українських вояків влаштують обід. Дев'ять документальних фільмів покажуть на Хмельниччині безкоштовно в рамках 16-го мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Докудейс.UA». Про це каже голова правління громадської організації «Подільська правова ліга» Андрій Місяць. За його словами, фестиваль стартує 18 листопада та триватиме до кінця місяця. Деталі у сюжеті Лесі Боровець. Показ документального кіно про права людини відбуватиметься у молодіжних центрах, будинках культури та навчальних закладах Хмельницької області, розповідає голова правління громадської організації «Подільська правова ліга» Андрій Місяць. За його словами, фільми демонструватимуть у Хмельницькому, Ярмолинцях, Кам'янці-Подільському, Олешинській та Грецівській ОТГ. Ми намагалися вибрати для нашої області, скажімо, більш-менш нейтральні фільми, щоб без якихось там
входин вліво чи вправо, але ми покажемо вам фільми і про журналістів, фільми покажемо про мережу інтернет, фільми покажемо про правда у світі, посправди, як аналізуються фейкові новини, яким чином інтернет впливає на наше життя. Координаторка проєкту в Хмельницькій області Анастасія Плачинська каже, організатори фестивалю через підбір фільмів звертаються до глядача із запитанням «Дозволите програмі змінити вашу свідомість?». Додає, багатьох з присутніх сьогодні в залі залучатимуть в якості експертів під час мандрівного фестивалю. Основна мета фестивалю – це підняти на вищий рівень певну проблематику в сфері прав людини. І це можливо зробити, якщо після кожного фільму з глядачами буде спілкуватися експерт. І так як фестиваль документального кіно про права людини, то в якості експертів саме залучені правозахисники, психологи, а також екоактивісти. На захід завітала старший лейтенант патрульної поліції області Ганна Стримбіцька. Каже, поліція постійно співпрацює з правозахисниками і не вперше бере участь у фестивалі в якості експертів. Такі проникаючі фільми, дійсно, я думаю, позитивно будуть впливати на нашу молодь. Минулого року ми були у першій гімназії, де після трансляції фільму обговорювали разом з учнями, відповідали на їхні запитання і говорили про права людини. Вони, звичайно, глибоко проникають, і нам подобається, що зараз молодь думаюча, і нам приємно з ними спілкуватись. І хоча вони і підлітки, але вони ставлять досить дорослі запитання, вони роздумують, і вони розуміють, що не потрібно порушувати права людини. Нагадаю, DocuDays.ua – єдиний в Україні міжнародний фестиваль документального кіно про права людини, який відбувається навесні в Києві, а згодом презентує найкращі фільми в регіонах України. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.